Всем привет, добрый день, кукусики. Я в селі. Ви на каналі Ві Вікторівна, кстати. Мах хтось не знає, може хтось зайшов. Я всіх вас приветствую. І підписуйтесь, залишайтесь зо мною. Зо мною інтересно. Я цікава. Ну, трошки моя больненька, ну. Кожного, знаєте, свої недостатки. Хтось дурненький. Так. Ну, знаєте, я відео знімаю. Тут моя дурість. Цьому. Залізла ось в малинку. Взагалі йду, подивіться. Хочу диню. Вчора їли диню. І сьогодні. Хочу диньку. Отак от. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой. Там саранча. Зараз покажу. А, вже не покажу, не бачу. А, покажу зараз. Бачите, ось яка. Саранча. І сякати. Ні, втекла. Десь по ванні. От. Та хотіла подивитися, а вона одірвалась. А тут дуже зелений. Ону, яка. А ти? Ти зелений? А це буде не зеленець. Спорим? А хто спорить, той штани поре. А хто ні, той купає цей. А хто да, той купає сіле. Спорим, диви. Хто казав, що зелений, значить їсти. Кстати, можна їсти оці з кісточки теж. Ну, можна і не їсти. Не. А для чого їх їсти, як можна їх не їсти? Може ти їх їсти? Ану на одріж. А ну-ка. Та товста дуже, а тоненький одрізаю, аж такі товсті. Ну на одріж собі, як хочеш. Так. Я хочу товсті. Добріша, чим вчора? А сама. Тобто мене добре, то ж. Не вчора добре було. То й сьогодні нормально. Тобто кура якось. Зеленувати, мабуть. Ну, як сам одірвав вчора. Хоч деньку? Ні. Що давав? Бджоли. Бджоли приїхали. Ну, я не зробив булика свого. Хочеться такої солодкої, солодкої, знаєш? Ще подивимося, хто там у нас на тому. Ви туди ходили вже? Куди? Куди, так. Ну, до інці. Там день йде, чи що? Кабани? Що нам лише вже зелені? Чи виросли вже великі, чи ні? Хай писали тобі, що ти молодець. Я молодець? З чого? Ну, там до вірша розказувала. Якось я виставила його. А ти вже виставила? Не случайно. Думала, ввечері воно виставилося якось саме, де була подивитися. А на тебе батько случайно дивав день, а? Ні, не. Дійсно случайно. Та хто написав, що я мала дитину? Діти? Людина. А діти це що, не люди? Люди. Хто написав? Діти там? Ні, ну я не знаю, я ж якщо знаю, хто пише. Що я мала дитину, що знаю віршу такого? Я її серед ночі проснулася з нею. А дома теж не знаю, скажи їм. Вже знаю Лука Моля, я друзі. Можна розказати. А помниш, якось був вірш отой про бабу, що не обирала. Та знає. Тих, а який? Федорина гора. Як? В коридорі на горі. А як він там починається? Щось. То він тобі гугл, зараз скажу, вже зараз спомню. А можна? А ти пам'ятаєш вірша, яку ти розказує? Я ж на бабусю схожа. Як би тобі вдитися на бабусю схожа? Для бабусі прошу, хай сядь, моя, хай моя хороша, сяде відпочити. Хай моя хороша ляже відпочине. Ляже, родні старенькі. Мити, підмітати. Я
сама збереньку. Приберу в кімнаті, застелю я ліжко. Підмету підлогу. Підмету підлогу. Килимок до ліжка покладу під ноги. Я сама усюди пилкою царою. Квіти не забудете. Так, зробила каву. Вовка приїхав. А ми, якщо я не розказувала, ми з одного села. Ну, хтось не знає, звісно ж, є люди, які не знають цього. Ми з одного села, він з одного краю села, я з другого. І раніше ми якось їздили то туди, то сюди, а зараз вирішили, що кожен їздить куди хоче. Так як ми з одного, чого я буду їхати до його батьків, якщо я хочу до своїх їхати. А він хоче до своїх їхати, і це понятно. В Черкасах зустрічаємося, а так, в основному, ну так, останнє время. Кожен їде до своїх. Він у мене жуткий кавоман. Зробила йому каву. Повна така, щоб зверху сіла. О, Боже мій! Наче дура. А ми ж поки летіли, зразу покривили свої. Вова, тобі нести наше гаряче, нести тобі? Мишко зразу ще пішки потравив. Маленьку взяла і нагилила. З капу я не знімаю, мене буде схилисно. Ну я батька знімаю, а не тебе. Я знімаю лайкофе. Не бачила, так. Втікла блоха. Ми блохи шукаємо. Мишко світливі з нас слишком. Вон, побігла, а я за ними і там бігла, а тепер знову біжу. А мене ці шляпанці дуже скорші. Вони побігла, я за ними. А такий ледоняка, ні, що це? Капець. Ви забули грізня таку вузду, розкажи мені. Віч. Я не піду, бо я тебе вчора копала, суха земля. А я по полю да по полюшку прийду к тебе. За тисячу верст. Темна річка гурим крилом. А куди це вийшло, що ти співала? А тут ще співала. Тебе по своїй цій вулиці йшли. А прийдеться вбрід. Рожу. Вбрід прийде. Близька, я по воді йду і знімаю. Нічого страшного. Знімаєш? Ти лапці будуть чисті. А куди це ви між домами якось? Куди це вийшли? Ну через Нєвського. На Нєвського встали. Та от туди через міст. А чому на 30-й несе? 30-й заїжджає прямо на вокзал. Бо вони вспівали. А чоловік розказує прогноз погоди по Балту. Та я умиваюся, це просто умиваюся. Ну людей багато в нас? Ну як? Один. Берут стоять? Так. Він летить так, наче він їде останній раз. Він дуже літає. Він літає, а мені страшно, я кажу, я тихо не люблю з ним. З ним так їздить. Саме я ото колись із ним. І з Васею. Да, він ото тут чучук. Вася молодець, Вася гарно їде. А цей летить, наче я ж кажу, наче на той світ уже спішить. Їдь собі спокійно, везеш людей. Повний вагон, автобус людей. Воно отакого, отакого. Музику як включать, а ще й співає. І ще й летить і співає. Ну музика і співає, то співай собі, а то летить, а мене. А я з. Концерт, Валідовка, дивиться на мене, а я теж її підспіваю. Я покликаю, я вам тут співаю. Кілька в Інстаграмі. Як Люда. Да. Люда наша теж так балака, як Руслана на відео. Ля-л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 я
Вот. Сейчас посмотрим, что тут Наташа любит. Ой, там она такая чудная. Что ты робишь, Наташа? Дзвоню. С кем? А з ким ти балакаєш? Давай, якщо це, давай я до нього подзвоню, може. Спитаю, що він скаже. А ну подивись, якщо нема машини. Немає? Ну, зараз я до нього. Зараз я подзвоню.
Що там? З ким ти волокаєш? Та все, що мене підмінно. А, підмінно. Кажу, давлення, мабуть, упало. Піду звожу. У мене трохи підтошнює. Піду підтошнює. Зараз поміряю тиск. А ну-ка. Так. Такий от апарат на руку так надівається. Хоп. Прибавку. Раз. І отака от штучка. Зараз. Розслабиться. Пішло. А, 130 на 74. Я от. Високувати наоборот. А що тошнить тоді? Та ладно. Значить, можна випити чай з м'яти. Зараз піду вирву м'яти. Раніше можна було... О, дощ пішов. Дощ. Наталі, утолі мої печалі, Наталі, Наталі. Як це може це зупинять? О, рибка. А ну. Так, а ми будемо їсти отак. А ти чорний, чи сірий, чи який? Чорний. Отак, ось, отак. А це якась риба в томаті, виходить. Зараз будемо пробувати. Вкусно. Вона кисла, так, да, дійсно. Вона... Укусу треба менше, значить. Ну, там не пустакон. Або вона можна ще постоять? Вона ще постоять. Ну, 2 години, чи 2 години можна їсти. Ну, вже 2 години пройшло більше. Чесно, признатися. Тобі не нравиться. Не дуже. Просто якби ти її стушила, було б добріше. Я люблю. Тушена називають, наприклад, з цибулею. Але мені добре страшно. Це її так люблю, то я добре страшно. Чи-чу. Ну, бачу, я давно не їла її. Кожному своє. Я теж люблю рибу морську дуже. Я морську рибу не. Ну, звісно, куди ти салатці, а? Куди ти салатці? От мама сама вилака. Ну, купляй. Та салака дуже добра, я і салака. Ну, хап добріший. Хап. Добре. Знаєш, як Руслана, як вона казала? Я Руслані казала. Бо Руслана теж робиться дочці. Кричить на мене. А це вона хоче самбелу і самбелу на неї кричить. А вона ще казала. Знаєш, самбелка? Що тіба не новісний такий. Чого я таки не... Та Ірочка сам собі на неї. Ти самбел собі на неї. А вона й кормя. Приказка є така. Не кричи на того, хто тебе навчив балакати. Да. Ви правда ж, мати ж навчила балакати. Та вона. Мені хочеться її оце до цього соусу обмити. Так? Да? Угу. Може... Багато уксусу, так. Да. Треба менше уксусу. Треба, щоб вона постояла. Це мені добре. Та добре. Тут? Не розвиркаю. Ні. Ні? Тулька. А рука яка? Тулька чи тюлька? Я ніколи не замічаю, я не придираюсь до людей, до слів. Мені все одно... Який туди... кожик? Мені головне, що я поняла, що людина одна не хоче. Оце мені головне. А як вона сказала, чи тюлька, чи тулька, чи пальто. Чи пальто вона, чи пальто воно, чи пальто він. Да? Мені все одно. Чи іменини, чи день народження. Я ж поняла, про що людина кажує. А як каже, я не придираюсь. А воно вчіпляється все ж. Халва. Хайва, чи халва, чи... Чи дерть, чи як ото жо, як воно називається. Що? Ну що хайва робиться? Насінь. Жом, не жом. Як ото було колись? Помниш, що робили? Макуха. Чи макуха? Хай ти сам. Чесно, я ніколи не придирав. Ну, оце далі є. Просто... Теж видно, в неї сині теж кажуть хальво. Ну а як? Хальва. Ну, причепилися до неї, що сміються з цієї хальви. А от той мужик, що копірує її. Я теж з нього сміюся. Він теж смішно кажуть. Розпаковка. Він так зробив таку цю собі. Ну, він може на самому ділі не такий. Колись він із моїм відео теж знімав.
Та й левець, я розтаку. Да. Даші щось не видно. Вона видно, Даша десь знімається в якомусь проєкті. Даша, так. Да. Бо її не видно. То було її часто, і в інстаграмі її було більше. А це я дивлюсь кожен раз. Не хочу. Чи ти будеш? Кожен раз. Ну що? Вона прибрана така в сторіс. І вона видно, а де? Чисто, чисто ложку. Де картоп? Де цей? Де воно? Холодильник. Всегда така вона прибрана, отак гарно. Діта і. І які-то хлопці та дівчата. І якісь хлопці, дівчата, видно, вона десь в якомусь. Десь на телевидении, мабуть, вона знімається десь в якомусь проєкті. Правильно, не проєкт, а проєкт. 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 Раніше був проєкт, а зараз проєкт. А чого то срока боронича? А помниш, що ми вчили вірша? Ой, як же вона підозрює? Читаночку знайшли, ту, що вчора, балакали, вспоминали за неї, сьогодні її знайшли. Покажи. Час, підожди. Дивіться, яка читаночка. О, тут Тарас Шевченко. О, хто це вирізав? Хтось вирізав. Із вас. Ну що, бачите? 86-го, а не 78-го. Ти не бачиш? Ага, 86-го. 86-го году. А, то я не по такі, ну похожі. Ну похожі, була ж така сама, тільки де вона ділась, така стара, зашарпана. Це вже й ця зашарпана. Це була нова, новісінька. Ну як всі шарпають, всі діти, вона така ярка, бачите, яскрава. Яскрава така, ось. А буква який був? Батько кричав, не давай їм, бо порвуть, не давай їм. Ось порвуть. Такі картинки. Букварик був теж той, що твій той був. Ой, то був букварик. А є десь ще букварик. А де букварик голубенький той? Є, десь є. Десь і букварик є. Ось. Оце така книжечка, а ну далі. Дід Мороз. Дід Мороз і весна. Дуже класно. Не вчили, не знаю я його. А ось пісня про сонце дивиться на залі, риває ясний клас. Та хай буде. Ласкає на крики, не на лави. Нам такі вчителі хочуть щастя на землі, щоб ви самі розуміли, щоб нове дитя твори. А коли ж до хати, тільки мама може так лагідно гукати, спитати. Здавалося мені, як писати рівно ті літери, які там трудні. І навіть з паличками я впоратись не вмів. Пишу я та скарбичками, ну просто як на сміх. А далі знову рядочок, мов бублик, кругле о. Мені серед ночі здавалося воно. Пишу, виходить криво, не наче падав бік, а потім я на диво писав і звик. Старався я немарно. Кривуль ніде нема, і ручка пише гарно, виписує сама. І літеру, і кому я можу написати, і вже несу додому. Велике, гарне 5. Не круто, тут кругленьке гарне 5. Тут велике. Кругленьке, перше 5. А баба Галя вчила, каже, було велике, перше гарне 5. А-а-а. Так що я. Ну я бачу з підказками помню, а так не помню. Вау, бачиш? Ну це ж діти. Це ж скільки дітей у тебе. Да. Скільки після тебе дітей, представ. Нас троє, Людки, в мене. А й все. Хватить. А серійно не давалося. Країні наші, скільки справ, і все таке цікаве. Я ще й досі не добрав, яка ж не справа, на краща справа. Ой, оце я так само, мені вже 31 год. І так, між кварами, великий і малий. Жили собі сусіди на вулиці одні, два хлопці, не посиди, великий і малий. Усім не помню далі. Усім були не схожі сусіди хлопчаки, один погодив схоже, а інший навпаки. Один дає до рогу малятам, де цапка великий, і за рогу їм тече кулаком. Тож певно по заслузі дісталось хлопчака. Малого всюди друзі, великий ходить сам. Ось хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі, обер відчинила, і до хати зайчиня зайшло в ухати. Стали стукати сумне. Каже, заховай мене. Вона двоє зайшла. Рюха і мороз хапа за вуха. Не помню довше. З ніг до вух. Прокинулась, а його вже немає. І гадала, що гульвісу вранці веду до лісу. Встала вранці, та дарма, зайчиняти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось. Сижу тут під лісом, ось отак. На колодках. Дивлюся на захід сонця, красиво, кайф,
Кайфулі, ловлю кафі, кайфую. Так гарно освещення падає. Короче, навстречу не пішло я. Передумала. Знаєте чого? Того, що я не їм після 6, після 7, допустимо. Я не п'ю практично нічого. Вони там складалися грошима. Вони будуть, однокласники, їсти, пити. А я буду як біла ворона. Я себе буду некомфортно чувствувати, це точно. Тому що я не п'ю. Не їм, м'яче. Буду заглядати людям в рот. Ну, мені не інтересно так. Тому я й не хочу. Отак. Десь должна до мене моя однокласниця підійти. Одна. Якщо підійде. То хай підходить. Блін, так класно. І я. Яка краса. Клас. Просто неймовірно. Зустрілася з однокласницею і буду з тобою. Так холодно стало. Просто дубастер.